можливість отримати юридичні послуги, не виходячи з дому та в будь-якій країні світу. Все це можливо для українців на платформі «Адвокат Маркет». Адвокати, що працюють на сервісі, з початку війни цифровізували послуги, аби надавати кваліфіковану юридичну допомогу всім тим, хто цього потребує. Сучасних вирішень на той момент. Тобто створювалася ситуація, коли особам, клієнтам не завжди було зручно зустрітись. І були моменти, коли, до прикладу, це був пізній час, або, до прикладу, вони перебували за межами країни, за межами міста і потребували, власне, отримання кваліфікованої юридичної допомоги. Тобто це був один з етапів, власне, коли ми з командою дійшли висновку, що цей сайт, сервіс буде актуальний і принесе, тобто, певну користь суспільству. Отримати послугу на сервісі можливо всього за кілька кліків. Визначитися з послугою, що потребуєте, та обрати зручний для себе спосіб комунікації. Як розповідає засновник компанії, після впровадження консультацій через мережу в рази полегшилася комунікація між адвокатами та клієнтами. Для комунікації необхідно лише гаджет, тобто умовно ноутбук або телефон. Тобто це не викликає додаткових зусиль і не створює дискомфорт, власне, для клієнта. Новаціями сервісу є автоматичне формування позовів та клопотань, а також колаборація із застосунком Дія та Dropboxi. За допомогою Дія-підпису ви зможете отримати ряд послуг. А саме, українці матимуть змогу підписати позовну заяву до суду, завірити документи, укласти договір з адвокатом, який представить ваші інтереси у суді. Аналогічні можливості на сервісі має і застосунок Dropboxi. Ідея виникла, тобто, грубо кажучи, сама собою, оскільки в засобах масової інформації рекламувалися такі можливості. Тобто Дія надає за допомогою застосунку Дія підпис здійснити цифровий підпис документа. Ось. І, власне, тобто, нами була використана ця можливість. Ми звернулися, власне, до Дії з пропозицією, виконали всі необхідні умови. Тобто, щоб ми пройшли досить тривалий шлях, щоб отримати таку можливість на нашому сервісі. І зараз її справно використовуємо. Що ви можете тут зробити? Це самостійно подати заяву до суду в електронному вигляді, дистанційно підписати документи, надавати доручення іншим юристам, укладати договори з іншими адвокатами. Це реєстрація на адвоката. На сайті «Адвокат Маркет». Обов'язково треба оновити Дію, обов'язково треба мати цифровий підпис і перейти до меню, активувати Дія-підпис і відповідно переслати ту чи іншу заяву, яку би ви хотіли поділитися на «Адвокат Маркет». Послуга стала як ніколи актуальною під час війни, адже чимала кількість українців проживають за кордоном чи перебувають на тимчасово окупованих територіях України або перебувають у лавах Збройних сил та не мають можливості бути фізично присутніми під час укладання договорів задля отримання юридичної допомоги. Ви можете підписати позовну заяву, дистанційно укласти договір з адвокатом та завірити документ. Ось, окрім того, також на сайті існує такий додаток, як Dropboxi. Тобто логіка його полягає в тому, що є громадяни України, які використовують Дію, а також є громадяни України, які перебувають за кордоном і не всі користуються тим застосунком. От і, власне, тому був залучений другий застосунок. Громадяни, що наразі найактивніше використовують сервіс – це українці, що проживають за кордоном, внутрішньо переміщені особи, громадяни, що перебувають на тимчасово окупованих територіях. Це є внутрішньо переміщені особи, це є особи, які перебувають в лавах Збройних сил, особи, які були змушені перетнути кордон, та особи, які перебувають, власне, на тимчасово окупованих територіях. Тобто кожна категорія цих осіб, власне, як і самі громадяни України, вони потребують кваліфікованої юридичної допомоги. Ось і відповідно нами був створений сервіс, який допомагає лише за допомогою гаджета отримати належну юридичну допомогу. Спектр послуг, що надають адвокати за допомогою сервісу, широкий. Це цивільні справи, адміністративні, господарські справи, про адміністративні правопорушення, кримінальні. Спектр послуг сервісу аналогічний тому, що надають адвокати при зустрічі. Це такі категорії справ, як цивільні справи, адміністративні, господарські справи, про адміністративні правопорушення та кримінальні. Ми створили різні напрямки. Ось формування, автоматичне формування позовних заяв – це є один з них. Його наступна логіка така, що, до прикладу,
особа, яка потребує звернення в суд, до прикладу, суд звертається на підставі позовної заяви. Тобто, якщо ваші права були порушені, ви формуєте позовну заяву і з певним предметом звертаєтеся в суд. Ось. І відповідно на сервісі Адвокат Маркет ви можете обрати необхідну для вас заяву. Умовно, це може бути, до прикладу, поділ майна. Найчастіше українці звертаються задля врегулювання сімейних відносин, отримання консультацій у військових справах, оформлення спадщини тощо. Можна поділити як сімейні послуги, тобто категорія сімейних справ, що стосується спадщини, в напрямках також особи, які зазнали, тобто між якими відбулися ДТП, щодо скасування виконавчого напису. Сервіс «Адвокат Маркет.ua» невпинно працює над покращенням отримання юридичних послуг для українців. Додавати все більше послуг, розширювати діяльність у всіх галузях права та цифровізовувати юридичні послуги, аби надання правової допомоги стало не лише швидким, а й зручним для громадян України, де б вони не знаходилися.